Колядує грузинцева Тетяна. Нова раді стала, яка не бувала, над вертепом звідда ясна, увесь світ засяла, де Христос родився, дививо плотився, як чоловік перенане, у Бога повився. Про смеття дуже маленький Ісусе, дари рочки щасливої, саму господарю, саму господарю, ще її родині, дари віда щасливої, всі наші з нами в Україні, вінчуємо пані Газди і всі святки, святкувати у миру здоров'ю, щастя радісніх сил дочекати, а вам, пані, доброго здоров'я. Христос народився!